Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Далі будемо говорити про те, що відбувається на Близькому Сході. В найближчі 72 години Іран та його союзники почнуть великомасштабну атаку на Ізраїль. Про це повідомляє CNN. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бін'ямін Нетаньягу у зверненні до нації заявив: «Ми готові до будь-якого сценарію». Тим часом ЄС та Сполучені Штати Америки провели термінові переговори, щоб не допустити війни на Близькому Сході. А про те, як можуть розвиватися, давайте так, події, будемо говорити з нашим наступним експертом. З нами на зв'язку Ілія Куса, аналітик Українського інституту майбутнього. Пане Ілля, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Добрий день! Ну, дійсно, ми розуміємо, що Ізраїль, в принципі, усвідомлює, якими можуть бути наслідки його дій. Вчора зранку ми побачили, що був нанесений удар по Тегерану, саме по тому місцю, де знаходився лідер політбюро Хамасу Ісмаїль Ханія, його було вбито. Раніше удар був по Бейруту, тобто в Лівані, і повідомлення було про те, що був вбитий начальник генштабу Хезболи. Наскільки неминучою є велика війна Ізраїлю проти Ірану, Ізраїлю проти Лівану, Хезболи? Вона не є неминучою, все залежить від політичної волі лідерів країн. Нетаньяху показав, що він не проти ескалації. І я так розумію, він вбачає в ескалації продовження своєї політичної влади. Чим довше триває війна, тим більше у нього можливостей зберегти правлячу коаліцію, мобілізувати населення навколо себе і зберегти свою легітимність в очах населення, як такого от героїчного борця з тероризмом, який напав на Ізраїль. Ну, по суті, продовжуючи будувати свій образ, який він всю свою кар'єру будував, такого яструба-силовика, який вирішує проблеми рішуче, швидко, жорстко і лише отак от. Прямолінійно, без компромісів. Іран, інші країни не зацікавлені в регіональній ескалації, оскільки для них це ризиковано, потенційно дорого і занадто непередбачувано. Такої самої позиції дотримуються всі зовнішні гравці. Китай, Сполучені Штати, країни Європейського Союзу і регіональні арабські держави – Саудівська Аравія, Емірати, Єгипет, Йорданія і всі інші, навіть Сирія. Ось. Тому залежить від того, власне, в якому форматі Іран буде відповідати Ізраїлю. Тобто я схиляюся до того, що це буде виглядати близько до того, як це було в квітні, тобто коли вони здійснили атаку на Ізраїль, але так, щоб максимально не зачепити цивільні об'єкти, попередили заздалегідь, тобто так, щоб це не викликало якоїсь великої війни, і щоб це було там в управляємому ключі. Я думаю, буде десь приблизно те саме, можливо, масштабніше буде атака тепер з залученням проіранських проксі в Сирії, Лівані та, власне, самого Хамас, можливо, єменські хусити підключаться. Але я схиляюся до того, що все-таки на прям тотальну війну вони не підуть. Ну, знаєте, багато хто говорить про те, що Іран в тому числі і не готовий до тотальної війни, і все-таки військова перевага Ізраїлю разом, звичайно, з підтримкою Сполучених Штатів Америки, дозволяє їм багато речей здійснювати. Вони ж також демонстрували, так, як коли вони атакували саме інфраструктуру нафтову єменських хуситів. А тут є такий аспект, що ми маємо пам'ятати про те, що саме цього лідера політбюро Хамасу Ісмаїла Ханію, що вбили його якраз під час того, коли він в Ірані був гостем. Він прилетів на інавгурацію нового президента, так? І що от те, що це відбулося саме на території Ірану, що це от такий величезний ляпас Ірану, величезний ляпас корпусу вартових Ісламської революції. Чи справді може бути така квола відповідь з боку Ірану зі всіма цими червоними прапорами помсти, які вже були підняті? Чи дійсно можна уявити, що може бути щось таке невизначне?
можна, ну, ми ж це бачили вже багато разів, в тому числі в 2020 році, коли вбили Касема Сулеймані, одного з командирів іранського корпусу вартових ісламської революції в Багдаді, і тоді теж піднімали червоні прапори, і Іран відповів, він обстріляв військові бази США в Іраку, але заздалегідь попередив так, щоб знову-таки не було великої кількості жертв серед американського військового персоналу. Їх не було. Тому я не бачу в цьому ніякої фантастики. Зрозуміло, що все було зроблено для того, щоб Іран виглядав максимально недолугим. Я думаю, що якраз це був такий сигнал про те, що Іран вразливий, слабкий, і Ізраїль має операційні можливості діставати своїх противників навіть на самій території Ірану, з якої, скоріш за все, і відбулася атака. Ось тому я думаю, що на це є ж і розрахунок, що Іран здійснить якусь масштабну атаку, на яку США будуть змушені відповісти, захищаючи Ізраїль, навіть якщо їм не хочеться втягуватися в нову близькосхідну війну. Пане Ілля, але ми пам'ятаємо також, що от буквально на минулому тижні так відбувся візит прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу до Сполучених Штатів Америки, і чинна адміністрація, представники демократичної партії приймали його дуже прохолодно. А більше того, ну от як нам говорять наші ізраїльські колеги, з якими ми спілкувалися щодо цього, кажуть, ну здається, все, ну от не так пішло, як Нетаньягу розраховував, бо ну з одного боку він робив ставку на Трампа, тут замість Байдена з'явилася нова кандидатка Камала Гарріс, там не зрозуміло, хто в фіналі все-таки переможе, не все так однозначно стало. Як можна зрозуміти, скажімо, роль США от в тому, що відбулося в цій ескалації? Важко собі уявити, що Нетаньягу затвердив з Білим домом те, що, знаєте, ми зараз на території Ірану знищимо одного з головних лідерів Хамас. Я впевнений, що не було ніяких домовленостей, і Ізраїль не консультувалося зі Штатами. Я думаю, що після візиту в Штати Нетаньяху зрозумів, що якщо перемагає Трамп, в принципі, з ним домовитися в нього вийде. В них, в принципі, є історія партнерства. Трамп буде проводити проізраїльську політику, і, власне, при Трампі Ізраїль може робити практично все, що захоче. Якщо переможе Камала Харріс, ситуація буде набагато складнішою, бо вона займає критичну позицію щодо Ізраїлю, вона навіть більш критична до Ізраїлю, ніж Джо Байден, і її прихильники, в тому числі з лівого крила Демократичної партії, взагалі закликають до призупинення військової фінансової допомоги Ізраїлю і до запровадження санкцій. Тому, я думаю, він розраховує на те, ну, для Нетаньяху політична ситуація, вона проста. Йому потрібно продовжити війну до того моменту, поки в Штатах не пройдуть вибори, і не буде зрозуміло, власне, на що йому розраховувати. До моменту виборів можна, ну, треба робити все, що вони вважають за потрібне зараз, поки не, наприклад, там, якщо переможе Камала Харріс, він вже не буде, ну, він буде більш зв'язаний по руках і ногах з питання, ну, того, наскільки, ну, в плані його, ну, маневрів всередині Ізраїлю і в регіоні. Тому, я думаю, він виходив із того, що краще зараз все зробити, зав'язати США ближче до Ізраїлю в рамках спільної протидії іранським атакам і дочекатися результатів американських виборів. Але ви кажете про те, що мені здалося, може я неправильно вас зрозумів, що от зараз, коли, ну, буде неминуча ескалація з боку Ірану, єдине, що в якій формі, то США не зможуть не прийти на допомогу Ізраїлю, так? Так, так. Ну, вони будуть змушені, вони не можуть відмовитися, бо це буде дуже поганий сигнал, плюс Байден не кине Ізраїль. І плюс у них союзницький договір. Тобто вони будуть захищати, ну, вони не будуть нападати з Ізраїлем на Іран, але вони будуть захищати Ізраїль, як це було в квітні. І я думаю, Нетаньяху на це розраховує, що, мовляв, Іран атакує Ізраїль, і Ізраїль завжди буде, мовляв, апелювати до США, ну, ви ж маєте нас захищати, щоб Штати постійно були в цьому протистоянні і не віддалялися від нього. Бо для Ізраїлю критично важливо підтримка США. Без підтримки США вони не можуть вести цю війну на декілька фронтів. Є ще одна сторона, і це, звичайно, Росія, яка є
як це спадкоємицею Радянського Союзу. Пам'ятаємо про те, що на Близькому Сході серед арабських країн були великий вплив СРСР. Так от, знаєте, я, говорячи з іншими нашими експертами в ефірі, ставив таке наївне запитання: слухайте, ну от зараз, коли Іран буде настільки зайнятий от ескалацією, так, можливими варіантами, як підтримувати своїх проксі, чи то Хезболу, то чи може таке бути, що от у нього не буде часу на те, щоб допомагати Росії? Я почув таку однозначну відповідь, що ні, навпаки, скоріш за все, це ще більше зблизить Росію та Іран. Угу. Якої думки ви притримуєтеся? Я погоджуюся. Чим більший хаос і дестабілізація на Близькому Сході, тим краще для Росії. З одного боку, вони, звісно, в такому хаосі, особливо, наприклад, при сценарії регіональної війни, в яку втягується Сирія, Росія ризикує втратити свої позиції в Сирії. З іншого боку, хаос і дестабілізація, вони дають Росії можливості інформаційно і ідеологічно продовжувати поглиблювати розкол між країнами ЄС і НАТО і незахідними державами, які в основному підтримують палестинців і не підтримують Ізраїль. Плюс демонізувати нас на Близькому Сході, говорячи, що ми проізраїльська, проамериканська держава. По великому рахунку, я схиляюся до того, що Росії вигідніше, якщо буде дестабілізація, вони не проти, і, власне, для них це комфортне середовище, в якому вони можуть управляти і маніпулювати інформаційними потоками, що вони роблять багато років. Тобто, чим довше триває війна в Газі, тим простіше росіянам створювати образ ворога, ліпити з нас ворога, асоціюючи нас з Ізраїлем, з Заходом, і демонізувати Захід, граючи на антизахідних сентиментах на Близькому Сході, асоціюючи їх, тобто себе, росіян, з незахідним світом, типу вони теж підтримують палестинців. В таких умовах просто Іран і такі країни, як Іран, вони опиняються в вузькому коридорі. В умовах ізоляції з боку Заходу, в умовах, коли їм нічого Захід не пропонує, в них немає іншого вибору, крім ще дужче зближатися з ідеологічно близькими країнами, такими як Росія, Китай, Венесуела і так далі, для того, щоб вижити. Тому я погоджуюся з оцінкою, що війна, вона лише буде сприяти консолідації таких держав, як Іран, Росія, Китай, Венесуела і так далі. Тобто можна припустити, вибачте, що перебиваю, що і Росія може отримати від Ірану щось таке, що вони давно потребували, скажімо, балістичні ракети, так, які будуть використовувати проти України, так і Іран зможе отримати щось від Росії, припустимо, авіацію чи комплекси ППО. Так, але навіть не в цьому справа. Просто питання ж навіть якщо Іран буде не в змозі давати Росії додаткові балістичні ракети, бо їм потребуватиме сам для себе. Питання тут стратегічно, їхнє партнерство буде поглиблюватись. Тобто вони будуть зміцнювати свій союз і не зможуть від нього відмовитись в якийсь момент. І це погано. Тобто те, що в принципі країни будуть віддалятися все більше від можливостей нормалізувати стосунки з країнами Заходу, і відповідно їх буде складніше відривати від Росії в майбутньому. Особливо зараз Росії це вигідно, бо в Ірані нова адміністрація, яка, судячи з інавгураційної промови нового президента Ірану, він, власне, ж налаштований на діалог з Заходом. І зараз от ситуація, коли, власне, він не може ніякого діалогу вести, бо він змушений жорстко реагувати на атаку Ізраїлю по своїй території. Знаєте, я бачив новину про те, що інавгурація президента відбулася під крики «Смерть Америці, смерть Ізраїлю». Важко собі уявити, так, що це ще означає, що ми готові до перемовин, але... Це типові гасла чисто популістсько-ідеологічні, які вже давно використовуються, але при цьому ці гасла звучать вже багато років, і це ніколи не заважало діалогу між Іраном і Штатами, наприклад, під час адміністрації Хасана Рухані. Це ж не нові гасла, які вчора виникли. Тобто це, в принципі, частина пропаганди іранської, яка якби є такою достатньо типовою, але воно не означає, що вони прям проти будь-яких переговорів, будь-яких контактів. Ці контакти, вони постійні.
І я не думаю, що це буде якимось стримуючим фактором. Реально стримувати переговори будуть не ті гасла, а скоріше оце от зараз ця ситуація напружена, яка виникла у зв'язку з вбивством Ісмаїла Ханії в Тегерані. Так, так, зрозуміло, складна близькосхідна політика. Але от ви вже згадали про Китай. Ми пам'ятаємо про те, що буквально перед візитом міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби до Китаю, куди він, Гуанчжоу, так, літав. До того той самий його китайський колега Ван І зустрічався з представниками різних палестинських фракцій. І було повідомлення в новинах про те, що от зараз вони взяли і всі примирилися. З того, що ми розуміємо, що ну головне було те, щоб потиснули руки представники ФАТХ і представники Хамасу. Зараз, коли голову політбюро Хамасу вбито, сьогодні з'явилося ще повідомлення, ну, підтвердження те, що в секторі Газа ще там 13 липня голову військового крила Хамасу, такого Мохамеда Дейфа, також було вбито. Що це означає для цього союзу? Що це означає для того ж Хамасу? Поки складно сказати, бо не зрозуміло, кого Хамас обере новим лідером. Тут ну, такі декларації палестинські фракції підписували багато разів до цього, і це нічим не завершувалося. Ну, я думаю, що Хамас, скоріш за все, буде зацікавлений в тому, щоб примиритися з іншими палестинськими фракціями, увійти до складу організації звільнення Палестини, як парасолькової структури, куди вони всі входять. Тому що, ну, це, якщо раціоналізувати, звісно, їхню поведінку, тобто вони, їм було б цікаво все-таки отримати якусь легітимність в складі якоїсь єдиної політичної платформи представницької, яка зможе вести переговори з США і Ізраїлем на, ну, щодо, власне, післявоєнного врегулювання в Газі і на палестинських територіях. Але все залежить від фігури, від того, ну, які рішення будуть прийняті в політбюро Хамас. Тому що, в принципі, ця ситуація, вона може в тому числі їх радикалізувати. Якщо, наприклад, ну, владу там захоплять більш радикальні яструби, які навпаки скажуть, що ми через цю історію, вони не мотивовані грати в дипломатію і, мовляв, взагалі заморозять переговори в тому числі щодо перемир'я і звільнення ізраїльських заручників, що, власне, вже сталося. Тому, ну, мені поки важко сказати. Я буду дивитися на те, які фігури будуть висунуті на перший план в Хамас після засідання їхньої консультативної ради, яка має відбутися десь, не знаю, якийсь час, найближчим часом. Ну, от, знаєте, пане Ілля, хочу повернутися до того, про що ви сказали на самому початку, що, в принципі, прем'єр-міністру Нетаньягу зараз вигідна ескалація, вигідне продовження війни для того, щоб утриматися при владі. А якщо все зупиняється, якщо, ну, нова заморозка, нові підписані якісь домовленості, що це означає для його майбутнього? Ну, це означає, що він йде у відставку і проводяться дострокові вибори, тому що, судячи з соціологічних опитувань, ну, принаймні кількамісячної давності, більшість ізраїльтян вважають його винним, в тому числі, в тому, що сталося 7 жовтня. І плюс є запит опозиції на оновлення політичного керівництва, бо не всі рішення Нетаньяху сприймаються позитивно. Ну, згадаємо його судову реформу, яка викликала протести якраз перед терактом 7 жовтня. Я думаю, без війни, ну, він неминуче скотиться в політичну кризу, і опозиція буде вільніше себе почувати в плані критики уряду, бо зараз, ну, в умовах війни їм складніше якось якісь там, ну, суттєво піднімати теми, бо дуже часто деякі теми не дискутуються в плані, ну, не на часі, бо війна. І тому я думаю, що без війни, ну, неминучі вибори, і, скоріш за все, Нетаньяху може їх, ну, програти. Особисто він. Тобто я думаю, що праві політичні сили в Ізраїлі навряд чи програють, бо я думаю, навпаки, там буде зростання їхньої популярності. Але, наприклад, його лідерство особисте, воно буде під питанням. В тому числі тому, що він сам став токсичним політиком, якого не дуже добре сприймають навіть на Заході. Ну, і ми це знаємо, його критикують дуже часто. Тому з погляду його особистих політичних інтересів війна йому вигідна.
Ну, розумію. Одночасно, слухайте, ну от ми ж пам'ятаємо, що в принципі спровокувало чи могло спровокувати оцей удар по Бейруту, коли був ліквідований ракетним ударом, був ліквідований начальник генштабу Хезболи. Це сталося після трагедії на голландських висотах. Так, тоді ракета, здається, який це футбольний майданчик чи баскетбольний майданчик, я боюся помилитися, але повідомлення було про те, що загинуло 12 дітей та підлітків. Тобто і Хезболла хоче війни? Чи це можна пояснити? Ну, ми не знаємо. Знову таки, Ізраїль стверджує, що це Хезболла вдарила, Хезболла стверджує, що вони взагалі не мають стосунку до цього удару. Що там насправді сталося, ніхто не знає. Йдуть обстріли регулярні між Хезболлою та Ізраїлем, попри в прикордонній зоні в основному. І, звісно, ну, є ж жертви серед цивільного населення, не лише в цьому епізоді. А часто гинуть люди, як з ліванського боку, так і з ізраїльського. Тому ну, Хезболла має, знову таки, Хезболла в такій ж логіці, як Іран. Вони мають відповідати, ну, вони мають вести війну, хоча б таку опосередковану з Ізраїлем, не тотальну пряму війну з вторгненням на територію противника, але хоча б таку для того, щоб не втратити обличчя, бо їм теж є що втрачати. Хезболла ж це не просто якась там партизанська організація з купою людей, які бігають там, стріляють з гранатомета. Це в тому числі політична партія, яка вмонтована в політичну систему Лівана і має теж свої там рівні рейтинги, певний рівень легітимності серед населення і певні політичні позиції в ліванському уряді і парламенті. Тому, власне, вони теж мислять політично і мислять категоріями втратити обличчя, не втратити обличчя, як відповісти так, щоб не ескалувати, але при цьому показати своїм прихильникам, що вони, ну, мовляв, там от якось тримають удар, ну і так, щоб не виглядало, не виглядати слабкими, що вони програють війну. Бо від цього залежить знову такі їхні позиції, їхні популярність на так званій арабській вулиці. Так, розумію, про що ви дійсно, ну, говоріться про те, що це ну, дійсно політична партія. Пане Ілля, дуже вдячний вам за вашу аналітику. Ілля Куса, аналітик Українського інституту майбутнього, був з нами на зв'язку. Ми говорили про те, що відбувається саме зараз на Близькому Сході. Як повідомляють CNN, що в найближчі 72 години Іран та його союзники почнуть великомасштабну атаку на Ізраїль. Прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньягу заявив про те, що ми готові до будь-якого сценарію. Також повідомляється про те, що Європейський Союз та США провели термінові переговори, щоб не допустити війни на Близькому Сході. Ну і маю нагадати, що саме сталося буквально за попередні два дні. У Тегерані було вбито лідера політбюро Хамас Ісмаїла Ханію. Сталося, знову ж таки, це все це під час, перед, давайте так правильно говорити, інавгурацію нового президента Ірану. Він був, лідер політбюро Ханія був запрошений на цю подію. Також раніше, буквально за декілька годин до того, Ізраїль наніс удар по Бейруту, по Лівану, і в результаті цього був знищений Фуад Шукра, це військовий радник генсека Хезболли Хасана Насрали. Також повідомляється, що це стало відповіддю на ракетний удар Хезболли по території Ізраїлю, ну, по тій території, яку вони наразі контролюють, тобто по голландських висотах, і в результаті загинуло 12 дітей та підлітків. Будемо спостерігати за цією історією, будемо передавати вам найсвіжіші новини. У нас якраз випуск новин. Після новин мої колеги продовжать цей ефір. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.